Всім привіт! Мене звати Соня Гладій. І поки я сиджу на карантині, я вирішила зняти для вас відео з весняними нарядами, з одними чоботами і одним пальто. От, надіюсь, вам сподобається і ви поставите мені лайк і підпишетеся на мене, якщо вам сподобається. І також внизу в описанні я залишу ссылку на мій інстаграм і на мій невеличкий магазинчик в інстаграмі. Так що, все, побачимось ще, надіюсь.